Шановне панство, тільки що на моєму YouTube-каналі завершилася трансляція, на якій ми розпакували приз для нашого переможця ковальського чемпіонату, який вже стартує через тиждень. Зараз у нас форма реєстрації, всі учасники залишають заявку, хто точно приймає участь, і будемо змагатися за оцей чудовий, класний, як на мене, дуже-дуже прикольний і корисний пилосос, який отримує переможець нашого чемпіонату. Тому, якщо ви хочете прийняти участь і позмагатися, зробити виріб, будь ласка, переходьте в телеграм-канал і залишайте плюс під спеціальним постом, який так і називається «Форма для реєстрації в нашому чемпіонаті».